У Мукачівському палаці культури і мистецтв організували дві творчі виставки молодих мукачівських художниць та учасниць майстер-класу Наталії Рибар під назвою «Марципанка з любов'ю до України» та Тетяни Рибар «Янголи миру». Ідея цієї виставки виникла разом з іншими якимись речами, які ми зараз, над якими зараз багато нас, українців, митців, думає, які ми намагаємося вкласти в своїй голові і зробити щось корисне. Мета виставки показати людям свої переживання, свої почуття, але в кожній картині, в кожній роботі присутня дійсно енергія віри і надії у нашу перемогу, перемогу нашої України. Все буде марципаново, все буде Україна. Роботи, представлені на виставках, можна придбати і тим самим допомогти нашим захисникам. 60% вилучених коштів від проданих картин будуть перераховані на потреби ЗСУ. Запрошую мукачівців відвідати цю виставку. Дуже сподіваюся, що роботи ще будуть придбані, бо частина із цих коштів буде віддана на потреби ЗСУ. Дуже хочеться допомогти, бодай тим, чим можемо. Художниці висловили вдячність керівництву Мукачівського палацу культури і мистецтв за можливість ділитися своїми творчими здобутками та допомагати нашим захисникам. Хочу подякувати директору Палацу культури Юрію Чорію, а також начальнику відділу культури Ірині Калій за те, що завжди підтримують митців у цьому прекрасному залі. Такі виставки дарують впевненість у нашій перемозі та підтримують український національний дух, тому вони є особливо важливими в наш час.